стінах Смілянського виконавчого комітету відбулось урочисте відзначення талановитих учнів, спортсменів та їх наставників. Я дуже радий, що у нас є прекрасні діти, які показують результати на обласних, всеукраїнських, європейських змаганнях. Тому я дякую перш за все діткам, дякую вашим вихователям і педагогам. І, звичайно, щирі слова подяки батькам, тому що без батьків би не відбувалися такі результати. Мені дуже приємно, що в цьому році діти показали масові результати. Куча подяк, сертифікатів, грамот. Я, напевно, їх з тиждень тільки підписував у зв'язку з браком часу. Да? Тому я передаю слово Тетяні Сергіївні для початку вручення сертифікатів творчо обдарованим дітям, тобто вам. Ще раз дякую, найщиріші слова подяки дітям, педагогам і батькам за те, що ми маємо таких прекрасних, перспективних дітей в нашому місті. Дійсно, сьогодні в цьому залі справжній аншлаг. Тут зібралися найкращі учні від усіх закладів освіти. 38 творчо обдарованих дітей та їхні керівники. Я вам щиро дякую від управління освіти за ваші успіхи, за вашу перемогу. Тому що ваша перемога – це ще один крок на зустріч великої перемоги в нашій країні. Успіхи вам і в подальшому. Були вручені сертифікати на отримання стипендії 15 творчо обдарованим дітям та молоді за результативну участь в інтелектуальних конкурсах та конкурсах за ініціативи та підтримки Міністерства освіти, науки, культури, інформації тощо. Також сертифікати отримали стипендіати-спортсмени. Їх у нас теж 15. Це переможці всеукраїнських та міжнародних змагань. Сильні, витривалі, загартовані. Активну молодь в нашому прекрасному залі. Я дякую дітям, дякую педагогам, дякую їхнім батькам за прекрасних вихованців, за прекрасні результати на всеукраїнських, обласних і європейських змаганнях, хто займав. Я щиро дякую вам успіхів подальших, здоров'я, благополуччя тренерам, батькам, вихователям і всього саме найкращого. Як найскорішої перемоги нашій країні і всього-всього від щирого ж серця вам бажаю тільки доброго. Я вам всім щиро дякую, вам успіхів майбутнього, долайте всеукраїнські бар'єри, європейські, і щоб ви звучали на міжнародному рівні, тому що дуже приємно чути, коли звучать прізвища наших смілян на міжнародному рівні. Успіхів вам! Кожного наставника, який підготував творчо обдарованих дітей і молодь Сміли, а також провідних спортсменів міста, відзначили грошовими сертифікатами. Також відбулось нагородження інших претендентів, які досягли високих результатів в олімпіадах, творчих конкурсах, спортивних змаганнях, але їм не призначена стипендія міського голови. Кожен отримав грошову винагороду. Були відзначені і педагогічні працівники, художні керівники та тренери, які підготували цих переможців.